Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ворожі ракетні атаки на Київ та Україну тривають. Ворог застосовує все нові методи тиску, атакує ракетами і дронами вночі, змушуючи громадян ховатися в метро, укриттях або спати в коридорах. Цікаво, що всі ворожі цілі збиває наше ППО, але ворог психологічно продовжує тиснути. На мирне населення запускає невелику кількість ракет, які маневрують над усією країною декілька годин. Для чого застосовується така тактика і чого очікувати далі, сайт СН поцікавився? У Юрія Ігната, речника повітряних сил ЗСУ. Він розповідає, що ворог застосовує різні ракети для атак по Україні а також дрони. Майже все збивають наші бійці. ППО минулої ночі зі стратегічної авіації окупантів по Україні вдарили шістьма ракетами Х-101. Була також і Х-55. Ця ракета може бути носієм ядерного боєзаряду. Якщо він на неї не ставиться, вона летить як пустишка. Ось ці ракети літали по всій Україні, міняючи траєкторію польоту, поки їх не збили. Основна їхня мета виявити слабкі місця нашої ППО, відслідкувати, де ми їх збиваємо, а ще виснажити ППО, щоб ми по них відпрацювали, витратили боєприпас. Я б не сказав, що це якась нова тактика. Вони завжди так роблять. Ракети ніколи не летять по прямій, а завжди маневрують. Який їм курс проклали, так вони й летять. Такими тактичними прийомами ворог хоче ввести сили нашої ППО в оману і щоб якомога більше ракет подолало систему ППО, розповідає Юрій Гнат. Він додає, що основна мета ворога це психологічний тиск на мирних громадян, аби створити максимально негативні умови для цивільних людей. Виснаження нашої ППО і мирних громадян це взаємопов'язана комплексна мета ворога. Він хоче, щоб люди постійно. Ціно боялися посіяти паніку, кошмарити громадян, які змушені ночувати в укриттях. Ворог запускає ракети в одному напрямку, а після цього їх траєкторію змінюють. Тому вони кружляють навколо наших міст, додає Ігнат. За його словами, те, що ворог запускає по 4-6 ракет, означає, що росіяни вже економлять їх. Так, вони їх економлять. Якби у них було в наявності більше, то вони б запускали їх. Але ми маємо справу з підступним супротивником, тому варто пам'ятати, що у них ще є інші види ракети. Варто до цього готуватися. У нас триває війна, йдуть запеклі. Бойові дії, ворог, як і раніше, продовжує дистанційні обстріли українських мирних міст, зокрема керованими авіабомбами, застосовує шахеди все, що у них є в наявності, зазначає речник повітряних сил. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом.